Зосереджено і ретельно другокурсниця Альона починає фарбувати автівку. Любов до машин вона перейняла від батька. Тато просто займається цією справою і, ну, було дистанційне навчання, так скажемо, мені не було що робити. Тато, дай мені якусь роботу. Переодягайся, пішли. Дає мені інструменти, починаю. А я ж не знаю, що і як правильно робити. Він мене починає вчити все робити, мені починає подобатися. Альона разом із зі своїми однокурсниками вивчають ремонт автомобілів та двигунів в одному з черкаських коледжів. Сьогодні вони працюють біля особливої автівки. Її після фарбування відправлять нашим захисникам на східний напрямок. Перевірили рівень мастила в моторі та рівень рідини. Ігор розповідає, щойно почув пропозицію викладачів допомогти з підготовкою транспорту до поїздки на фронт, одразу зголосився. В мене з родини багато хто зараз знаходиться в бойових діях. Ти не знаю, хочеться якось допомогти. Це пригодиться в першу чергу так само ж і мені. Мати свій автомобіль, змога його ремонтувати власноруч. Поряд зі студентами працює викладач. На зелену базу накладаємо чорний піксель. І тут не фарбуємо, фарбуємо саме. Ігор від початку повномасштабної війни відігнав на фронт понад сотню автівок. І третину з них до поїздок готував разом із студентами. Техніку волонтери купують за гроші небайдужих і відправляють нашим бійцям адресно у конкретні бригади. Війна зацепила майже всі сім'ї. І у студентів є або близькі, або двоюрідні дяді, тьоті, які воюють. Або з автоматом в руках, або з аптечкою. І вони розуміють, що це потрібно. Потрібна допомога. Кажуть, без тилу не буде перемоги. До того ж, така волонтерська допомога – це не лише робота на користь фронту, але й можливість здобути цінні практичні навички. Кожна робота, кожна нова автівка – це якийсь новий досвід. Старі машини, нові машини, спортивні, цивільні, там, військові – це все новий досвід. І чим більше людина, в принципі, працює з різною технікою, тим краще спеціалістом вона буде згодом. Тож студенти і далі перебирають, лагодять та фарбують. Кажуть, головне, щоб машини і далі купували, бо автівки рятують життя бійців. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».